О 18:48 в селі Козача Лопань внаслідок обстрілу горів будинок. О 18:36 в місті Балаклія Ізюмського району внаслідок підриву на вибухонебезпечному предметі горів автомобіль. О 14:45 в селі Ківшарівка Куп'янського району внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню виникла пожежа лісової підстилки. О півдні в місті Куп'янськ внаслідок удару FPV-дроном пошкоджено три приватні будинки. О 10:22 в селі Козача Лопань внаслідок обстрілу горіли господарчі споруди та житловий будинок. О 9:58 в селі Соболівка Куп'янського району внаслідок обстрілу горіла трава. О 9 ранку в селі Козача Лопань Харківського району внаслідок обстрілу горіла господарча споруда та три житлові будинки. О 8:20 в селищі міського типу Борова Ізюмського району внаслідок обстрілу горіла лісова підстилка на площі близько 1 гектара. На Харківському напрямку відбулося 6 бойових зіткнень в районах населених пунктів Вовчанськ та Липці. На Куп'янському напрямку за добу відбулося 10 ворожих атак. Сили оборони відбивали штурмові дії противника біля Берестового та Стельмахівки.